На Закарпатті триває перевірка газових лічильників. Раз на 8 років кожен такий прилад повинен проходити планову повірку. За 6 місяців цього року у метрологічній лабораторії «Закарпатгазу» вже обстежили 14 тисяч лічильників. Фізичне старіння та знос елементів можуть спричинити збої в роботі приладу. У такому разі його замінять безкоштовно. А точніше, за так звані тарифні кошти, які споживачі сплачують за послугу з розподілу газу. Якщо ж прилад справний і не потребує заміни, його повертають на місце. Та бувають випадки, коли фахівці виявляють втручання у роботу лічильників газу. Ці роботи з повірки ми проводимо безкоштовно. Але якщо у випадку, коли ми демонтували лічильник, працівники прийшли до споживача, виявили втручання в лічильник, на місці лічильник пакується, складаються акти, то за результатами експертизи, то лічильник вже демонтується на експертизу, за результатами експертизи лічильник, якщо визнано непридатним до подальшого застосування, то споживач повинен сплатити всі послуги АТ «Закарпатгазу» і придбати лічильник за власні кошти. Сьогодні в судах перебуває майже 70 справ, пов'язаних із крадіжками блакитного палива через втручання в роботу лічильників. Суми відшкодування порушниками інколи сягають сотні тисяч гривень. Є люди, які хочуть зекономити чи неправомірно отримати якусь знижку. Не економити газ, а таким методом впливати. Да, ми робимо і обстеження на вплив магнітного поля, бувають зміни конструкції лічильника. Все це виявляється в лабораторних умовах. Для проведення планової повірки лічильника споживачу спеціально звертатися не потрібно. За графіком газовики у відповідний час приходять до кожного споживача і забирають прилад на обстеження. А на цей період встановлюють лічильник з обмінного фонду «Закарпатгазу». У разі виявлення збоїв у роботі лічильника одразу споживачів просять повідомляти оператора ГРМ.